Село Брускінське Великоолександрівської громади в 22-му році було передовою. Наші довгий час намагалися взяти його штурмом. Тут були сильні бої навколо села. Досі ми бачимо багато окопів, багато і побитої техніки є, і цивільних машин. Потроху ж село відновлюється, очікується велика відбудова, поки що вона йде трошки кволо. Візуально село не дуже пошкоджено, і в принципі, як кажуть місцеві жителі, живе тут дуже багато людей, багато хто повернувся, тут навіть є трошки вимушено переміщених осіб. Подивимось, як живе невеличке село Брускінське. Сюди, в основному, вже ж вони зайшли, коли до нас 9 березня. Да, 9 березня, наче вони сюди зайшли до нас, то до квітня місяця, до 22 квітня ми тут були, а 23-го зранку, 7 ранку ми сюди поїхали, до Криворогу. Сильної агресії з їхньої сторони, ну, до місцевого населення не було так. Я не можу сказати, що так сильно було. Навірно, коли вони почали шукати хлопців-атошників, це ми ще застали, коли вони почали хлопців-атошників, і в селі Насіщенка було. У нас пару хлопців-атошників, вони їх знайшли і десь кудись вони їх вивозили. Забирали в них з собою. Сильно, щоб сказати, знаєте, геть зруйноване село, наче не геть зруйноване село, ну, більшість процентів села пошкодженого є. Оті двоповерхівки, які біля дитячого садочка, вони ще до війни були зруйновані? Це вже свіжі. Зруйнували їх під час війни. Якраз так вже по розказах наших місцевих, ті, хто тут були в окупації, що там в цих багатоквартирних доміках дуже багато їх жило. Ну, ви знаєте, ми тоді, коли вони теж зайшли у березні місяці, вони там їх так окупірували, той домік. Нас, наверное, скільки не жило людей, скільки в тому доміку жило. Вони в підвалах і в квартирах, вони везде там жили. І там вже люди розказували, там у них і медицина була, вони в підвалі проживали. Це вже во время окупації. Ну там в тих доміках проживала зовсім одна родина. І все, більше не, там люди не проживали. Зараз там немає, так? І зараз там немає нікого, так. Да. Подавалися у нас, на її відновлення у нас люди подаються вже. Ну, на мій старостати, то 34 домогосподарства оформилися на її відновлення. Деякі вже і скористувалися цими коштами, а деякі чекають, а деякі в процесі. Ну, якби є, працюють. Потім до нас ще заходили донори, так же само. До нас заходив Карітас. Це самі перші, які прийшли Карітас на допомогу. Вони давали грошову допомогу і дуже категорійним людям вони давали. І вони... Ну, люди собі, така, ну, був незначний такий, знаєте, легкий, отак скажемо, був ремонт. То люди, які попали в цю категорію до них, то люди вікна вставляли, двері вставляли, хто кришу робив. А так, в основному, ми зараз оце чекаємо на програму «Пліч-о-пліч». Дуже нас так само багато людей є, чекають на цю програму. Ну, і у мене 154 домоволодіння, які ми зареєструвалися в оці, на даний момент, які до нас зайшли програми, це ЗОА, УКБРОН і район номер 1, це які і Полтава, ну, по пліч-о-пліч, то це в мене 154 домоволодіння зареєструвалися, ми чекаємо. Ну, переселенців у мене зі сторони, виходить, Береслава і трошки з Херсону, то в мене це 14 чоловік, іменно переселенці, які до нас заїхали з інших місць. Так, в основному, основна маса людей повернулася. Знаєте, може, деякі там одинокі бабулечки, які там їхні діти, де там в Кривому Рогу або ще десь поставалися. А так, основна маса людей повернулася сюди вже. Так, не знаю, потихеньку, потрошки відбудовуємось, відновлюємося. Хто своїми силами, хто чекає, ну, ніхто руки не опустив, а кожен щось робить для себе.